Траса Львів-Івано-Франківськ, яка проходить повз село Давидів, відкрита. Проте 4 в'їзди у село Давидів заблоковано. Для чого ми це сьогодні робимо? То, що ми перекрили 4 вулиці, 4 в'їзди в Давидів, залишили тільки 2, поставили пости поліції і медиків. Ми зробили контрольовані заїзди-виїзди. Чисто для того, щоб для себе визначити, скільки насправді в нас є людей, можливо, інфікованих, приміряючи, вимірюючи температуру. І таким чином ми будемо мати інформацію, що в нас робиться в Давидові. Із гучномовців у центрі села закликають місцевих мешканців залишатися вдома і без крайньої необхідності не виходити. Я ні з ким не спілкуюся, собі вчора закупи зробила, і я йду до хати, чого спілкуватися. Не знаю, все нормально. Вчора ходив, позавчора ходив в магазин, нічого нормально. Не знаю, ну в нас таке ще там десь одна там лікарка, що я таке чую. А щоб так, щоб масово. У Давидові встановлено 8 епідосередків. Підтверджено коронавірус у 20 місцевих мешканців. І де могли заразитися? Ну, я не можу сказати. Є по наших даних, значить, що люди приїхали, хто з-за кордону, Італія, Іспанія, хто де працював, були тут. Хтось працює і в туберкульозній лікарні, чи в інших лікарнях. Та й плюс медик, ви знаєте, наша головна лікарка була інфікована. Тому-то о сам очах я не можу сказати, який. Вулиці Давидова патрулюють правоохоронці. Проводимо контроль за дотримання громадянами правил карантину. В основному маски. Це буває тільки навіть громадяни, що просто їм говориш, будь ласка, вдягніть маску. Він, да, я маску вдягну, і просто втікає. Що з ним зробити, я не знаю. Громадські місця у Давидові, магазини та під'їзди будинків дезінфікують. Оксана Цихоляс, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.